Наступне питання. Чи розглядає влада варіанти влаштування торгових точок при реконструкції набережної Озера на Озерній? Хороше питання. В проєкті, який ми, скажімо, зараз коригуємо, ніяких торгових точок не передбачено. Але до нас дуже часто звертаються підприємці різні. Ну, з десяток, напевно, звернення до нас вже було. В тому числі по деяких точках, які ми хочемо демонтувати з парку імені Чайкіна, щодо можливості розташування вздовж озера, облаштування так само торгових точок. Ми поки що в роздумах, тому що з одного боку це, скажімо так, момент дозвілля, з іншого боку такі от точки перетворюються на розливайки, випивайки, і всі проекти хорошого якісного благоустрою в таких от, скажімо так, об'єктах, як набережна, як парки, перетворюються на інші речі, про таких я особисто категорично виступаю. Ну, ми минулого року частину вулиці геологи відремонтували, витратили на то 1,5 мільйона гривень. Цього року ми так само заклали кошти на продовження капітального ремонту, здається, проїзду геологів. І кошти на це виділили, щоб трохи інфраструктуру приводити до пуття. В нас готові передпроєктні пропозиції на прокол під залізничним полотном. Є наразі пішохідний прокол. Зараз ми маємо готові передпроєктні і вже кошти на проєкту кошторисну на автомобільний прокол. На секторі Барти ринку ринковий ми маємо облаштувати туалет, тому що наразі той туалет, який є, він є по суті приватною власністю певних осіб, ну і його стан далеко не задовольняє нас. Це фактично отак от на найближчий час. Ми розуміємо, скажімо, яка кількість людей там зайнята, і розуміємо, яка є потреба в інфраструктурі, в покращенні інфраструктури. Омолодження дерев, до прикладу, у нас на Львівському шосе заплановано до березня зробити над кіосками, коли ми їдемо по Львівському, так звана там, права сторона. То ми потрохи допомагаємо нашим підприємцям.